До Чернівців хочуть приєднатися мешканці двох сіл. Мова йде про населені пункти Чорнівка та Топорівці. А чи підтримали депутати міської ради ініціативу селян, знає моя колега. Скористатися субвенцією з державного бюджету можуть ті населені пункти, які вже об'єдналися в ОТГ. Чорнівка та Топорівці досі залишаються поза програмою децентралізації. Відтак грошей на розвиток не отримують. Вони втрачають зараз кошти від субвенцій державного бюджету. Кошти є передбачені на реформу децентралізації, на ОТГ, і ці кошти є передбачені в бюджеті. Селяни за приєднання. Свою ініціативу скріпили підписами і просять, аби міські обранці не зволікали зі своїм рішенням. Ми протратили час, і Чорнівка протратили інвестиційних грошей 7 мільйонів за ці 4 роки. Для нас це колосальні гроші, тому що 1 300 000 наші власні доходження, надходження, і вони нас, ми використовуємо, що збудуємо в селі. На території села Чорнівки розташоване сміттєзвалище. Вивозять туди й на потреб з міста. А тому, на думку депутата, цю проблему варто вирішувати спільно. Вони несуть незручності через Чорнівське сміттєзвалище, тому вони просять нас, щоб ми приєдналися. І інше питання в тому, що вони хотіли приєднатися до інших ОТГ, які створені навколо, але вони не можуть, тому що є питання мовне в Мамалийській ОТГ. У 2020 році громади, які самостійно не визначились з ОТГ, приєднуватимуть згідно з перспективним планом. Нині голосів міських обранців за приєднання не вистачило. Проте Артур Мунтян пообіцяв тримати це питання на контролі, аби населені пункти Чорнівка та Топорівці стали частиною Чернівців. Антоніна Філь, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.